Під час зустрічі з громадами сіл Коростишівського району людей найбільше хвилювало питання миру у нашій державі. Також обговорювали питання необхідності прийняття проекту змін до державного бюджету та податкового кодексу України. Народний депутат Віталій Журавський закликає своїх колег-депутатів прийти 31 липня до сесійної зали та підтримати проект змін, запропонований Кабінетом міністрів України. Суть полягає в тому, що нам необхідні кошти для Збройних сил і Національної гвардії. Іде війна. Головне завдання – забезпечити територіальну цілісність і недоторканність нашої рідної України. Для цього треба 9,1 мільярди гривень. За це треба обов'язково проголосувати. Ну, звичайно, за що я не буду голосувати? Однозначно, за те, щоб відправляти в неоплачувану відпустку працівників бюджетної сфери. Це неправильно. У нас люди в бюджетній сфері отримують невеличкі зарплати, і їх треба берегти. Бо якщо ми їх розженемо, ми втратимо керованість територією. Я думаю, що Кабмін до цього прислухається, зважить на думку депутатів, і ми пройдемо четвер достойно. Також 10 сіл Коростишівського району отримали в подарунок від парламентаря електричні конвектори, музичні центри, тенісні столи. В трьох селах району політик надав фінансову допомогу на потреби села. Підтримка вона завжди потрібна. Кошти підуть так, як ми зараз будуємо дитячий садочок. Плануємо до 1 вересня його відкрити. Це піде на постіль, на матрасики, на подушки, ну, на такі речі, які потрібні у дитячому садочку. Завітав народний депутат України Віталій Журавський і до Коростишівського територіального центру соціального обслуговування та подарував працівникам установи 44 сучасні тонометри. Віталій Станіславович Журавський, це діючий народний депутат наш. Нам сьогодні приємно було з ним зустрітися, тому що він надзвичайно та саме корисну роботу проводив. В окрузі і особливо в Коростишівському районі. Нещодавно він нам надав допомогу в придбанні велосипедів для соціальних робітників, а це важлива річ. Парламентар запевняє, що і надалі працюватиме на благо громади.